Вітаю! В ефірі рубрика «Дай лапу». Ми розповідаємо вам про котів та собак, які шукають домівку. Сьогодні розкажемо вам історії двох собак – Пепі та Дани. Молода дівчинка, хоч і виглядає такою вже дорослою дамою, але це Омана. Вона насправді юна, зовсім юна дівчинка, велика дитина. Та вона, можливо, середнього розміру, навіть трошки більше середнього, але все одно це дитина. Ми намагаємося її вчити. Вчити командам, гуляти на повідку. Вона здібна, схоплює улюбленця всіх наших ветеринарів. Вона дійсно стерилізована, ось в неї трошечки фіолетове пузо. Вона вам демонструє, це обробка після операційних швів. Все загоїлось майже вже. І вона справді готова їхати в сім'ю. Вона собака шовковиста, гарно виглядає, ніжна, лагідна, гавкає досить небагато. Тобто комфортна для того, щоб тримати таку собачку в квартирі. По вулиці Богданівській, і мені під колеса прямо кинулася ця собачка. Я її об'їхала, але потім бачу, що вона всім так кидається. Відповідно, я зрозуміла, що щось з нею не то. Я призупинилася, пригальмувала і бачу, що в неї нема очей. Звичайно, що в цей же момент я припаркувалась і вийшла, щоб її трошки поспокоїти. Як тільки вона відчула, що її хтось гладить, що вона відчула тепло людини, вона одразу так, так само біля мене лягла і так чемно чекала, доки приїде ЛКП і її запропонувати. Вона трошки квола після операції, але все одно їй потрібна увага, їй потрібне тепло, їй потрібне свіже повітря. І вона все одно на вулиці якось вона прямо аж розквітає, почне посміхатися трошки, мені здається. Ось такими були історії двох собачок. А про інших тварин, які мешкають у ЛКП Лео, ми розкажемо вам у наступних випусках. Па-па!